У тернопільському дитсадку номер 25 працює 11 груп. За списками у цьому садочку 350 дітей, хоча щодня його відвідує близько 250 дошкільнят. Завідувач дитсадка розповідає, охочих приводити сюди дітей чимало. І хоч заклад знаходиться у мікрорайоні Новий Світ, записують також дітей з Білої та Чистилова. Дуже багато батьків, які, от, завершуючи старшу групу, випускаємо дитину в школу, вже приводять меншеньких в ясельну групу, в молодшу групу. Так що ми працюємо на самовідтворенні. У нас дуже багато діток, таких батьків. Багато у нас 24 сім'ї, у яких по троє дітей. Є сім'ї, троє дітей з однієї сім'ї відвідують дитячий садок, відповідно, ясельну, молодшу і середню групу. Облік дітей, які хочуть відвідувати цей дитсадок, ведуть у самому дитсадку. Тут немає групи, в якій було б менше 30 дітей. Хоча і відвідують садок у повному складі дошкільнята рідко. Завідувач розповідає, у закладі намагаються йти на зустріч, взяти усіх дітей, бо ж батькам потрібно працювати. Проте інколи доводиться і відмовляти. В основному відмовляємо тоді, коли вже взяти просто немає можливості, вже, ну, за різними стандартами. Групу більшу ніяк не можна зробити, шкафчики. Ну, коли вже настільки погіршуються умови, що, ну, ніяк. Тоді будь-хто би прийшов, ми змушені відмовити, але це дуже неприємно. Коли записуються батьки, то ми їх зразу пропонуємо записатися в кілька закладів і якось вирішити це питання позитивно. На облік у дитсадок стають рано, коли дитині півроку або рік. Записуватися можна як телефоном, так і особисто завітавши у садок. Загальноміська, відкрита, електронна черга допоможе уникнути непорозумінь, пояснюють в управлінні освіти. Вона почне діяти влітку цього року, а поки дитсадки готуватимуть до нововведення. Для того, щоб провести таку реєстрацію, нам в першу чергу треба підключити кожен дошкільний навчальний заклад до інтернету. Ми такі вже кроки перші зробили, бо загальноосвітні заклади підключені. Буде загальна черга і пільгова, де будуть діти-інваліди, діти-сироти, діти з числа багатодітної сім'ї і діти батьків-інвалідів. Це буде пільгова черга. Стати на електронний облік можна буде одразу після народження дитини. Батьки матимуть право зареєструвати дошкільника лише один раз, а черга буде відкрита для перегляду. Це, як на мене, унеможливлення корупції, тому що буде чистий, прозорий підхід до набору і до реєстрації кожної дитини, зокрема. Я думаю собі, що буде людина в нас відповідальна в управлінні освіти, і вона буде відповідати за цю чергу, і батьки будуть мати змогу глянути, яка ситуація з набором дітей і з чергою взагалі не тільки в тому мікрорайоні, не тільки в окремому садочку, дошкільному навчальному закладі, а взагалі яка ситуація в місті Тернополі. Цього навчального року у Тернополі відкрили у дитсадках 8 нових груп. На наступний рік запланували ще 8.